Вітаю, друзі! В ефірі телеканал Де один. І сьогодні, в нашому ефірі, ми будемо говорити про театр: про театр в умовах пандемії, про театральний сезон, який закінчується, та про головних дійових осіб, як на сцені, так і за лаштунками театру. У нас у гостях сьогодні Оксана Іванівна Петровська директорка, художній керівник Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка, заслужена артистка України, кавалер орденів святого рівноапостольного князя Володимира Великого, третього та другого ступенів. Вітаємо Вітаю. Вас, Ну, давайте перше питання: все таки м -м, підсумки 103-го театрального сезону у театрі Шевченка. Okay. Що можете сказати? Як він пройшов? Чи складно було пройти у зв'язку з пандемією, у зв'язку з тим, що спіткало всю Україну і весь світ? Ну, ви правильно сказали, що всю Україну, Україну весь світ, і в тому числі і нас театралів зачепило і дуже. Справа в тім, що першу нашу карантин, пандемію ми пройшли, працюючи на віддаленості. І хочу сказати, що працюючи на віддаленості, ми поставили прем'єру, яка називається Хто кому Робінович. От і я хочу цим гордитися, тому що о, в цей час не так на віддаленості не всі працюють ось, і ставлять вистави. Ми поставили, ось. але хочу сказати, що весь колектив, після того, коли вже пандемія пройшла, ми всі вийшли на роботу. Деякі театри працювали на віддаленості. Знову ж таки деякі частково працювали на сцені, але ми збереглися і працювали весь час, за що отримали свою заробітну платню. Ну, скажу так, у повному обсязі. І це було дуже добре і радісно для наших акторів. Чи може театр? Да, ми бачимо, що театр Шевченка має в цьому неабиякий досвід і гідно вийшов з цієї ситуації. Так. А чи можуть театри, на вашу думку, працювати в онлайні надалі? Угу. Оце вже питання таке, на яке я можу сказати тільки ні. Ну як би там не було добре в онлайн працювати на віддаленості і ставити ті вистави, як ми поставили, але ж глядач на віддаленості нас бачити не зможе. Ось, ну, можливо, зможуть, якось придумає хтось щось, але бачити вживу, ми фільми бачимо, але бачити вживу актора, дихати. Театральним одним повітрям, от, віддавати своє, свою майстерність, віддавати свою душу нашому глядачу, то я вам скажу перед камерами, не дуже це ну, не всі зможуть і не всі захочуть цього. От, і я думаю, що це недоцільно, неправильно і не дай Бог більше, щоб. Ну, не дай Бог більше такої пандемії або чогось іншого. Скажіть, будь ласка, як е, наразі укомплектована трупа Шевченківців, враховуючи те, що багато е, прем'єр, багато нових вистав е, випускається, чи достатньо акторський склад у вас? Я вам хочу сказати про те, що наш театр національний національного значення і національному театру. Мало того штатного розпису, який зараз у нас є академічного театру. Звісно, що для національного це мало. Нам потрібно більше і хору, нам потрібно більше і балету, нам потрібно більше працівників цехів, які не встигають. І ми би можливо і більше ставили вистав, якби то у нас були такі можливості. І на рівні академічних театрів, якщо буде працювати національний театр, то це буде і неправильно, і. Ну, незаконно скажу угу. так. Через те будемо звертатися до наших очільників, щоб допомогли нам зі штатним розписом. І сподіваюся, що вони нам не відмовлять, тому що національний театр у нашому Дніпропетровському регіоні один. Ось і ним треба гордитися, так як гордяться своїми національними театрами інші е області. Хіть, будь ласка, от враховуючи зараз, ми чуємо про те, що триває велике будівництво в Україні, і враховуючи ось цими шаленими темпами будівництво дворіг і шаленими грошами, які виділяються на це діло, задля того, щоб поєднати Україну зі сходу на захід, мистецтво має аналогічну функцію чи достатньо фінансування е, зараз для повноцінного функціонування театру і для того, щоб він виконував свої функції. Соромно мені про це говорити, але я скажу: мало того, що недостатньо: нам не додають наших грошей, які ми по закону повинні отримати. Це дуже соромно. Є перспективи, що можуть повернути нам те, що не дають, але це вже буде. Розмова, якщо запросите іншого разу, іншого нашого інтерв'ю, коли будуть саме якісь е шляхи до цього, да я Дорогі. думаю, що можливо знайдуться такі шляхи, і наші очільники зрозуміють, що театр це дійсно те, що наразі потрібно, тому що е відійшли люди від театрів, відійшли люди від культури. Росте нове покоління, яке ну, не ходить до театрів. І ну, зараз, знаєте, говорять учителі, якщо раніше водили школи, то зараз учителі говорять про те, що ми не можемо батькам сказати ми поведемо дітей. Ми можемо тільки запитати, чи можна повести дітей. Але не всі батьки це розуміють, що якщо не буде культури, то будуть тюрми. Якщо ми дивимося, їдемо в села, в райони і бачимо, що стоять молодь біля кафе, п'ють пиво і там щось інше. Артисти приїхали, привезли їм виставу чи концерт, культурну програму, і треба заганяти або запрошувати. Ну, це неправильно, це невірно. І я думаю, що все буде повертатися. Ну, скажімо так, обличчям до, до культури. Я в це вірю. Як часто, до речі, Театру Шевченка доводиться виїжджати за терени Дніпра, Дніпра безпосередньо так, з виїзними концертами. Хочу сказати про те, що ми часто виїжджали на передову. Ми вісім разів були на передовій. Боляче говорити. Але так. Ми були і в Мар'янці, і в Авдіївці, на самих передових. Ми були на відстані 500 метрів від окопів. Ми працювали на вулиці перед нашими захисниками. Ми працювали в будинках культури. Скажу дуже, дуже нас там приймали і цивільні люди, обнімали нас і плакали. Говорили про те, що слава Богу, Україна нас не забула. Ось це було, скажу так, дуже і приємно, і, і було дуже трогательно, Болі як вони говорили, боляче було, а вони говорили, що дуже трогательно, що ви к нам приїхали. Ось ми возили туди концерти, ми возили туди вистави, ось, запрошували нас, і скажу так, ми мали таку по святу кулями нам пробило, пробило автобус, якраз ми спали, так, їхали, і куля пролетіла повз акторів прямо в іншу сторону, там їй знайшли ту кулю. Ось, Так що ми знаємо, що таке війна. Ми бачили, ми чули ті постріли, які там були. І це. Ми гордимося тим, що ми могли підняти дух нашим бійцям своєю роботою. Виїжджаємо раніше. Ми виїжджали дуже часто по, скажімо, по області, по Україні їздили. їздили ми в Канаду, нас запрошували. Були в Польщі, були в Чехії, нас приймали там з великим захопленням. Ось, і коли ми в Канаду попали і узнали, що ми із Дніпра, то вони були захоплені від того, що ми із цього регіону, де від нас в 300 кілометрах іде війна. Ось і сказали, що з цього регіону ніколи до них не приїжджали артисти. Ось, а тільки з західних регіонів до них і з Києва приїжджали артисти, і вони там були на фестивалях. Нас запросили на фестиваль. Ми звідти привезли каталки для бійців от, кроваті. І це все у нас роздали у лікарню. По Україні ми зараз їздити не можемо, так як пандемія була, а зараз знаєте скорочення місць у будинках культури та і в театрах у нас. От слава Богу, зараз дали 50%, От але раніше були ну, одна там дві третіх, чи я вже не пам'ятаю, через, через два. Ряди через два місця, зараз через одне місце. Ось, якщо це родина, то можна підряд сидіти. Ага. Ось, так що ми, ми, ми зараз трішки маємо таку можливість поїхати і показати своє мистецтво там, у, у районах. ОТГ зараз нам наші очільники області сказали, що ми можемо їхати. в ОТГ. Ми ж тоді по селах їздили, також не дивлячись ні на що. А зараз вони об'єднані, то можна їздити туди. Нас приймають дехто, дехто кажуть, що ні, у них немає можливості заплатити, але приїжджайте тоді. Ми вас запросимо і дуже там так, що вони чекають. Оксана Івановна, скажіть, будь ласка, чи були такі ситуації, що актори були змушені шукати іншу роботу? І чи вдалося втримати трупу? На жаль, на жаль. у нас на будівництво пішло два актора. Ось, вони попрацювали там, але один попрацював шість років, другий попрацював чотири роки. Акторська душа. Сказала своє слово. Так. І вони повернулися, вони повернулися до нас. Ось, і ми, знаєте, це неправильно, це неправильно. Кожен повинен робити свою справу, на яку він вчився. Ось на, на те, що він здатний зробити. Якщо він пішов на будівництво, то він не будівельник, він допомагає щось підносить. І це його, знаєте, принижує. І коли вони прийшли знову назад, і ми їх забрали, тому що це актори з великої букви, О, вони сказали, що ми тут, на своєму місці. Рівно так же, як і я. Я коли закінчила театральне, і я не попала, скажімо, в театр відразу, тому що життя покрутило так, що я пішла в бізнес. Я в бізнесі працювала весь час. Але душа моя була в чужому тілі. І коли я повернулася на сцену, тоді вже я відчула свою душу у своєму тілі. Сцена це наркотик. Кажуть, що до наркотиків тягне, я цього не розумію. Але коли скажуть, що тягне на сцену, я це розумію. До речі, про сцену я хотіла ще запитати вас дуже часто можна побачити на сцені театру. Як вам вдається поєднувати достатньо е серйозні речі у керівництві театру і ще й гру на сцені? Ось тут можна поставити і мені питання самі собі, як то можливо? Уже ж в мене вік не той, щоб там бути такою, з такою хоризмою, щоб все зібрати докупи? Але коли ти любиш театр і коли ти живеш театром, тобто Тілець, чи те крісло, на якому я знаходжусь з директором, я знову себе відчуваю там не в своєму тілі. Душа моя рветься на сцену. І я обов'язково, якщо я не вийду на сцену хоча б раз два на тижні, я, я не виживу, я мене туди тягне. Я хочу бачити тих людей, яким я несу радість, або я несу. Якусь життєву позицію, або я навчаю своєю роботою, своєю ролью людину, або ж я показую, якою не, не повинна бути людина. В мене різні ролі. Ось. І через те, коли я відчуваю аплодисменти в мою сторону, в нашу сторону, е акторську, а я ними дуже пишаюсь. Вони у нас дуже талановиті актори і молоді, і ті, які е вже корифеї, я. Я горджу з ними, я пишаюсь з ними, і я коли отримую ці аплодисменти, оце і є життя, оце і є продовження нашого життя і мого особисто, так як ви мене запитали. Ну і тепер поспілкувавшись із вами, ми тепер з точністю впевнені, чому театр Шевченка з гордо піднятою головою вийшов із тієї ситуації, в яку знову ж таки полинула вся Україна і весь світ. Дякуємо вам за цікаву розмову. Нагадаємо вам, що у нас у гостях сьогодні була директорка, художній керівник Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка, заслужена артистка України Оксана Іванівна Петровська. Ходіть до театру. І отримати задоволення.